Ці особливі діти з різними діагнозами та з різними життєвими історіями. Але у Волинському санаторії «Дачний» не лише лікують маленьких пацієнтів, а й допомагають їм адаптуватися у суспільстві та повірити у себе. Бо ж інвалідність – це не вирок. Із вихованцями та працівниками санаторію «Дачний» познайомилися і наші колеги. Нині 22-річний Ярослав Окапінський – майстер спорту міжнародного класу. Він представляв Волинь на паралімпійських іграх у Токіо. Спортсмен встановив особистий рекорд на дистанції 400 метрів і не збирається зупинятись на досягнутому. Ярослав лікувався в санаторії для дітей з батьками «Дачний» з дворічного віку. Тож як ніхто може підбадьорити нинішніх вихованців закладу? Любі діти, мрійте. Якщо у вас є якась мета, ідіть, не здавайтеся, ідіть завжди до своєї мети. Саме санаторій «Дачний», саме ці працівники, персонал заклали в мене ті підвалини для того, щоб я міг в подальшому стати нормальною соціалізованою особистістю. Я дуже хочу подякувати працівникам, персоналу. Ви всі люди з великої букви. Ви всі вклали, кожен з вас вклав в мене якусь частинку себе. Це дуже якби цінно для мене. Ще одна успішна колишня вихованка санаторію Юлія Бондарєва. Дівчина нині студентка, закінчує магістратуру з відзнакою. І саме в санаторії «Дачний» на зустрічі з працівниками і нинішніми вихованцями відбувся зворушливий момент. Очільниця Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства та дитинства Ірина Горавська повідомила, де Юлія працюватиме по закінченні навчання. Після того, як вона отримає свій диплом, на наступний день вона приходить, пише заяву і буде працювати тут, в колективі санаторію «Дачний», вихователем, і буде всю свою доброту серця, все своє бажання допомогти таким самим, як вона. Вона буде живим прикладом для тих діток, які мають якісь певні, на певний момент труднощі. І все це вона буде нести їм. Щаслива Юлія, яка не змогла стримати сліз радості, порадила всім діткам, вихованцям санаторію «Дачний», вірити в свої сили, попри діагнози. Дякую, що мене вважають дійсно людиною, яка має переслід і є прикладом для майбутнього покоління з таким діагнозом, як ДЦП. Діти, запам'ятайте, ви такі самі діти. Майбутньому ви станете хорошими, освіченими людьми. За 23 роки існування санаторій поставив на ноги діток із різними діагнозами. Протягом року понад 1000 діток отримують тут лікування. Хтось з маленьких пацієнтів після курсу реабілітації починає ходити в 2 роки, хтось – у 4. Людмила Бакун – бабуся, яка разом зі своїми онуками в санаторії «Дачний» вже в 11-те. В санаторії досить велику увагу приділяють соціалізації наших дітей. Дякуючи вам, вони дійсно починають вірити в себе, вони відчувають себе маленькими акторами, маленькими художниками, спортсменами, зрештою. Нині в санаторії перебуває 44 дитини та 28 опікунів. Головний лікар закладу Олег Лопатін каже, одночасно готові приймати сотню пацієнтів із різними діагнозами та забезпечувати їм комплексну реабілітацію. В санаторії отримують медичну і соціально-педагогічну реабілітацію діти з вродженою патологією, ДЦП, синдромом Дауна, наслідки черепно-мозгових травм, наслідки нейроінфекцій, і медичні процедури, і соціально-педагогічні заходи. Вони мають дуже велике значення в реабілітації наших дітей. Санаторій працює в усі пори року. Заклад входить до Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства та дитинства. Генеральний директор Ірина Горавська каже, що держава приділяє недостатньо уваги дітям з інвалідністю. Втім, на санаторій «Дачний» все ж чекають позитивні зміни. Нам потрібна повна реконструкція будівлі цієї, нам потрібна добудова корпусу лікувального. Потреба в цій послузі надзвичайно велика.
І ми будемо залучати і обласну владу. Нас бачать, чують і нам допомагають. Ми будемо говорити з Національною службою про відкриття пакетів комплексної реабілітації. Ми шукаємо шляхи фінансування цього закладу. Я сподіваюся, що ми його знайдемо. І після того, як розробиться проектно-кошторисна документація, будемо подавати в різні інстанції з проханням фінансувати цей проект реконструкції з добудовою. В планах керівництва об'єднання облаштувати в санаторії і великий басейн для всіх пацієнтів. Поки ж тут уже радують малечу спеціальні гойдалки, подаровані фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», а також загальний улюбленець – маленький поні. Дивлячись на руханки, які працівники санаторію регулярно проводять з вихованцями, є впевненість – ці діти виростуть сильними та активними, і у них все вдасться. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.